Слава Богу. Давайте ми зараз помолимось, щоб Господь благословив слово, яке перед нами. Дорогий Господь, ми дуже дякуємо, що могли прийти сюди на це місце, щоб вчитися від Тебе. Ми сьогодні шукаємо Тебе і просимо. Змінюй наше серця в образ Ісуса Христа. Будь з нами, Господь, благословляй, зціляй, звільняй і наповнюй собою. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорога церква, у нас була дуже нелегка неділя, але не бійтеся. Я вірю, особисто я вірю, що це початок кінця. Ви знаєте, у нашого Господа є дуже гарна риса. Він обертає на добро те, що диявол замислив на зло. Тому нам потрібно дивитися не на хвилі, нам потрібно дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. Прийде час, і цей шторм закінчиться. Господь благословить нас, і Він дасть перемогу і мир нашій країні. Амінь, браті і сестри. Браті і сестри, я сьогодні буду перший раз проповідувати на українській мові. Я дуже дякую вас за підтримку. І знаєте, я все життя розмовляла на російській мові, все життя. Я вчилася в російській школі, все життя розмовляла. Але я дивилася на людей, які розмовляють на українській мові, чесно кажу. Я завжди з такою заздрістю, такою білою, хорошою, але заздрістю дивилася на них і думала, як же в них це гарно виходить. А про себе, знаєте, як думала? Не хочу виглядати смішною, бо я не зможу так гарно розмовляти, як вони, і тому я себе стримувала, бо не хотіла виглядати смішною. Я скажу вам, такий навіть був випадок в нашому житті, ми це згадуємо і сміємося над цим. Колись ми їхали з пастирем Філіпом в місіонерську подорож, і проїжджаємо одне село. І я кажу пастору Філіпу: «Пастор Філіп, смотрите, село називається Віллі. Це, мабуть, в честь якогось місіонера, він, мабуть, відкривав це село, в честь нього назвали село Віллі». А пастор каже мені: «Таня, ми живемо на Україні, це не Віллі, це вили». І знаєте, я ці вили запам'ятала на все життя. І тому, якщо сьогодні будуть траплятися якісь Віллі, то я вас дуже прошу, не судіть мене строго. Я вчуся. Я просто вчуся. І знаєте, я хочу вам так сказати, так по гарячих слідах. Я зрозуміла дуже важливу річ. Я не розмовляла українською мовою, бо я думала, що в мене не вийде. Я вважала, що в мене нічого не вийде, що я не зможу. І коли я почала вважати по-іншому, коли я для себе вирішила, я зможу, то я почала пробувати розмовляти на українській мові. І я хочу сказати вам дуже важливу річ. Всі наші перемоги і всі наші поразки, вони отут, в нашій голові. Вони тільки в нашому мисленні. Тільки в нашому мисленні. Поки я вважаю, що я не зможу, то я не буду і пробувати це робити. Але коли я вирішу, що я зможу, я буду робити ці кроки. Хай вони будуть ці перші кроки невпевнені, але це ж тільки початок, і ти будеш з кожним кроком, воно буде все більше впевнене. І я хочу сказати особливо для молоді, особливо для молодих людей. Колись на початку мого християнського життя я почула такий вислів, він дуже мені тоді допоміг. Він звучав так: я не можу чогось робити тільки по одній причині. Як буде причина? Причина. Тому що я не навчилася, я не приклала зусиль, щоб навчитися цьому. І знаєте, я цей вислів почула після такої великої поразки. І тому він так торкнувся мого серця. І я тоді зрозуміла, я все зможу, якщо прикладу зусилля, щоб цьому навчитися. Тому, дорогі, хай вас ніколи не хвилює оце «я не зможу, в мене не вийде». Перші кроки, вони, може, і будуть такі невпевнені, але іди вперед, і ти зможеш. Бо запам'ятай, це все в нашій голові, всі наші поразки, всі наші перемоги. Тому і моя проповідь сьогодні буде називатися «Я зможу». Я зможу. І я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на такий перший пункт, першу частину проповіді, вона буде називатися так: «Бог дає можливість
кожен день. Бог дає можливість кожен день. Ми зараз прочитаємо вихід 16 глава з 11 по 21 вірш. І Господь заговорив до Моїсея, кажучи: «Я почув нарікання нащадків Ізраїля. Скажи їм, під вечір будете їсти м'ясо, а вранці насититися хлібом. І пізнайте, що я Господь Бог ваш. Настав вечір, налетіла перепела і покрила табір. А вранці довкола табору випала роса. Коли ж роса зійшла, на поверхні пустелі з'явилось щось дрібне, як крупи, дрібне, наче іній на землі. Побачивши це, ізраїльтяни запитали один одного: що це? Адже вони не знали, що це було. А Мойсей сказав їм: це хліб, який Господь дав вам на поживу. Це і є саме те, про що говорив Господь. Тож нехай кожен збирає його за кількістю осіб, гомер на особу. Збиратимете на кожну людину за кількістю душ, що проживають у вашому наметі». Ізраїльські нащадки так і зробили. Хто зібрав більше, а хто менше. То коли міряли гомером, то не мав надлишку той, хто зібрав багато, як і той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожен збирав відповідно до потреби і кількості у його їдоків. Мойсей попередив усіх: хай ніхто не залишає цього до ранку. Але Мойсея не всі послухали. Дехто залишив його до ранку, тому завелися в ньому черв'яки, і воно засмерділося. Тож Мойсей розсердився на них. Люди збирали його рано вранці, кожне відповідно до кількості у нього їдців. Коли ж припікало сонце, воно тануло. Браті і сестри, брати та сестри, ми багато разів чули про ману небесну. Є такий вислів – мана небесна. От ця історія, коли з'явилася ця мана. Що таке була мана? Вона була похожа на крупу, і вона з'являлася кожен ранок, як іні на землю. І коли вже сонце припікало, вона танула. І тому люди, вони були повинні кожен ранок вставати і збирати цю ману. Потім вони з неї пекли хліби для себе. І знаєте що? Мана – це був незвичайний хліб, його вирощувала не людина, його давав Бог з неба. І він давав кожному стільки, скільки потрібно. Була велика сім'я, вони збирали більше мани. Була маленька, вони збирали менше. І знаєте, їх цієї мани вистачило на 40 років. Вони 40 років блукали в пустелі, і цієї мани вистачило. Ви дивіться, блукало не декілька чоловік. Там було 600 тільки чоловіків, а якщо додати жінок і дітей, це було майже 3 мільйони. А вони потім ще додавалися люди. Тому скільки було багато людей, але мани хватило, поки вони блукали в пустелі. І знаєте що? Я хочу звернути увагу на цей вірш, він звернув мою увагу. 16 глава, 19 вірш. Мойсей попередив усіх: хай ніхто не залишає того до ранку. І знаєте, коли я прочитала цей вірш, хай ніхто не залишає ману до ранку. Ви її зібрали вранку, ви її з'їли за цей день, а на завтра ви її не можете залишити. Чому? Бо в неї заведуться черв'яки. Але знаєте що? Не всі люди послухалися. Були ті, які вони запасалися на завтра. Але вони не могли втримати цю ману на завтра. Вона була тільки на один день, на сьогодні. І знаєте, що я зрозуміла, дорогі брати і сестри? Як тоді, так і сьогодні. Людям дуже важко повірити, що Бог і завтра забезпечить і всім належним. Ну, дуже було важко людям повірити. Тому вони запасалися на завтра. Вони думали, сьогодні є можливість, я сьогодні наберу побільше, а не знаю, що буде завтра. Але знаєте що? Господь казав: я сьогодні вам дам і завтра вам дам. А людям було дуже тяжко в це повірити. І тому були люди, які все ж таки не послухалися Мойсея. Дорогі друзі, знайте, Бог і завтра дасть. Давайте ми зараз разом це скажемо: Бог і завтра дасть. Ця історія нас вчить, щоб не було сьогодні, а Бог і завтра дасть. І що ще я бачу в цій історії? Знаєте що, брати і сестри? Бог давав ману, але вони повинні були своєю працею її збирати. Бог не приносив цю ману в їхні намети на тарілочці і не казав: от візьми. Вони повинні були рано вранці вставати і збирати цю ману. То, другими словами, Бог давав їм можливість кожен день, але вони повинні були цю можливість використовувати.
Якщо були ті, які казали, а я буду спати, то знаєте, що вони оставалися просто голодними. Хоча Бог давав можливість, а якщо людина не використала цю можливість, вона залишалася голодною. Але, брати і сестри, 40 років, кожен день, не було ніяких виключень, кожен день Бог давав можливість зібрати манну, спекти собі хліб і бути ситим. Тому, дорогі друзі, Господь і сьогодні нам дає можливість на кожен день. Бог дає можливість. Нам дуже тяжко буває це повірити, але Бог і завтра дарує нам можливість. І знаєте що? Я хочу сказати сьогодні слово. Я знаю, що є люди, в яких зараз дуже скрутне становище. І знаєте що? Навіть якщо сьогодні у вас все закінчилося під нуль, є такі люди, у яких сьогодні все закінчиться під нуль, то знаєте, що завтра вранці ви встанете, ви прийдете до Бога, ви звернетеся до Нього як до батька з вірою і скажете, Господь, ось я потребую Тебе. І знаєте, що Господь дарує вам можливість на той день. Він дарує вам можливість на той день. Так що не лякайтеся, не хвилюйтеся, навіть якщо сьогодні все скінчиться під нуль. Господь дарує завтра вам можливість, а ви її використаєте. Амінь, браті і сестри. Я хочу ще щось сказати. Знаєте, ця пустеля, яка була, пустеля – це не на все життя. Пустеля – це такий тяжкий період життя, але воно не на все життя. Це буде тільки період. Господь знає, коли вона скінчиться. Да, вона час від часу буде в нашому житті виникати, ця пустеля. Але вона не буде на все життя. І Бог буде поруч з нами кожного дня. Поки ми в цій пустелі. Знаєте, чому давав Бог манну? Бо тому, що людина, вона була там, де вона не могла нічого другого зробити. Вона не могла нічого. Тому Господь давав їй таку можливість збирати цю манну. Знаєте, я хочу зараз розповісти вам, з чого почалося моє християнське життя. Знаєте, я дуже часто і чую, і сама це людям кажу, яких я запрошую до Господа, я кажу, прийдіть до Бога, у вас все буде гарно, Господь вам дасть, все дасть. Да, це правда, Господь все дасть. Але коли і як, це вже тільки Бог знає. Він знає, як і коли кому що дати. Я пам'ятаю, як я прийшла до Бога. Я знаю, що багато із вас, ви чули історію, що до увірування я робила в барі барменом. Я скажу вам, що в мене була дуже велика зарплата. Дуже велика зарплата. Я могла за декілька зарплат, буквально за 3-4 зарплати, купити собі квартиру. І от коли я увірувала в Бога, ви багато знаєте історію, що в мене був залежний чоловік, в мене розпадалася сім'я, і це привело мене до Бога. І от я робила в барі і почала ходити в церкву. Я ходжу в церкву, потім вертаюся в бар. Потім я приходжу в церкву, знову виходжу на заклик до покаяння, потім вертаюся в бар, потім в церква, бар. І знаєте, в мене всередині була дуже страшна боротьба. Одна моя частина, вона хотіла йти за Богом, дуже хотіла, бо я розуміла, що це правильно, і Бог мене торкався, Він торкався мого серця. А друга моя частина, вона дуже боялася, а як я виживу? Ви розумієте, як я виживу? Ну як я без цієї зарплатні виживу, я не знаю, на чоловіка зараз я не можу покладатися, він був в великій проблемі, маленька дитина на руках, як я просто виживу. І знаєте, я пам'ятаю, як одного разу я стояла біля вікна на Борщагівці в своїй квартирі, я стояла біля вікна, і я пам'ятаю цю розмову з Богом. Я казала, Господь, я дуже хочу за тобою йти, але я дуже боюся, як я буду жити? Як я піду? Куди я піду? Як я буду жити? І я це Богу говорила. І знаєте, що я відчула? Це не був голос в ухо. Але я відчула, як, знаєте, щось всередині сказало. Я тебе не залишу. Я тебе не залишу. І знаєте, що я зробила? Я пішла і звільнилася з роботи. Хоча всі, хто там працював, вони казали, що я хвора. Просто хвора. Куди ти йдеш? Це таке місце. Куди ти йдеш? Як ти будеш тепер жити? І знаєте, брати і сестри, я пішла. Я пробувала різні роботи. І там пробувала, і там пробувала, і там пробувала. Я не сиділа без діла.
Але ну, це було в порівнянні з тим, що я мала, розумієте, це, ну, це не зрівняти. І цей період мій, я потім влаштувалася на роботу в роддом, виписувати лікарняні. І моя зарплата була в порівнянні з тою, що була, ну, не то, що мізерна, а і як, якби і не було цієї зарплати. Я не могла я собі чогось купити, чого хотіла. Хоч була молода і багато чого хотілося. Але я знаю, що це була моя пустеля, і Бог мене випробовував, що на першому місці буде. Він буде чи бажання от заробляти гроші? Він чи гроші? І я скажу вам так, що я поставила тоді собі два пріоритети. Перше, я буду служити Богу, я буду відвідувати всі служіння, і я буду служити Богу. Це пріоритет номер один. А другий пріоритет, у мене маленька дитина, тоді Славіку було 4 роки, я розуміла, що я повинна бути з ним. Я повинна вечором приділити йому увагу. І не думайте, що я вечором приділяла увагу і не ходила на служіння. Ні, я з ним ходила на служіння і завжди приділяла йому увагу. Бо я знала, що це мої пріоритети. Це Бог і це дитина, яка... Це моя дитина. І я за неї відповідальна. І знаєте, брати і сестри, це такий період випробування моєї пустелі. Він тривав десь 5-6 років. Бог за цей час навчив мене цінити кожну копійку. Бо до цього були гроші, але не було благословіння. Але коли Бог випробував і побачив, що він на першому місці, то знаєте що? Бог дарував благословіння. І я скажу вам, церква, благословіння набагато важливіше і дорожче, ніж все. От просто повірте, благословіння, воно важливіше і дорожче, ніж усе. Бо воно з тобою залишиться. Які б не були обставини, воно просто буде з тобою, і все. І я скажу вам, такий приклад благословіння, а потім з'явилася друга робота, потім вже все змінилося, але не на початку. От на початку Бог дуже випробував. І знаєте, для мене такий приклад благословіння – це є така історія в Біблії. Авраам, Ісаак і Яків. І от Ісаак під час голоду, такий був дуже великий голод в тій країні, де він був, але він під час голоду посіяв і зібрав у 100 разів більше. Під час голоду посіяв, а зібрав 100 разів більше. Ну, це було нелогічно. Під час голоду, а чому був голод? Бо тому такі природні умови були. І був голод, але він посіяв і він зібрав. Дорогі друзі, ось що таке благословіння. І я хочу вам сказати, дорогі, що пустеля, яка б не була вона велика, але вона скінчиться. Цим людям часто здавалося, що вона ніколи не скінчиться. Вони вилазили на гору, на саму велику, дивилися, пустеля. Куди не глянь, пустеля. Кілометри вони йдуть, пустеля. Кругом пустеля. Їм часто здавалося, що це ніколи не скінчиться. Що ніколи це не скінчиться. Але Бог знав, що воно скінчиться. І воно скінчилося. Тому, дорогий друг, можливо, ти сьогодні в пустелі. Знай, що Господь буде з тобою, Він тебе виведе звідти. І знай, дорогі, манна, вона для тебе ніколи не закінчиться. Слава нашому Господу Ісусу Христу. І друге, вона ніколи не закінчиться. Вона ніколи не закінчиться. Бог тобі дарує можливість на кожний день. На кожний день. Тільки встань рано вранці. Попроси у Бога допомоги і використай Божу можливість. Друге, про що я хочу сказати, дорогі друзі, це продовження пункту номер один. Це його продовження, він, цей другий пункт витікає з першого. І він називається так. Ти віриш, починай робити. Друзі, ти віриш, починай робити. І я зараз прочитаю послання Якова, друга голова з 14 по 18 і 20 вірш. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл немає? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже, ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла. Яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось каже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру із моїх діл. О, марно людина, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не має плоду? Друзі, віра без діл не має плоду. І я скажу вам, дорогі друзі, ти віриш, що Бог дарує тобі роботу? Починай її шукати. Починай шукати
і роби це, поки не знайдеш. Ти віриш, що Господь дарує служителів в твоє служіння, то починай не тільки молитися, а починай ставити людей. А може я помилюся? Нічого, ти ще не раз в житті помилишся. Але починай це робити, починай ставити служителів. Молися і роби. Ти віриш, що Господь благословить тебе житлом? Починай шукати можливості і це робити. Якщо ти віриш, починай робити. Неможливо казати, що я вірю, а своїм життям показувати зворотнє. Дорогі друзі, про що сьогодні каже моє життя? Що я вірю чи не вірю? Про що каже сьогодні моє життя? Що я вірю чи не вірю? Про що каже сьогодні ваше життя? Самі собі дайте відповідь. Самі собі дайте відповідь. Ваше життя каже про те, що ви вірите чи не вірите. Я вам зараз приведу три приклади. Віра в дії. От віра в дії. І якщо чесно, брати та сестри, якщо б мене попросили написати таку книжку, вона була б дуже товста. Якщо б мене попросили написати книжку про те, як людина вірила, і не то, що я десь чула, а то, що я в моєму житті ставалося, і то, що біля мене люди, я б написала дуже товсту книжку. Я вам тільки зараз три такі приклади розкажу. Перший приклад. Ви всі знаєте Давіда Бальчеса, пастиря Давіда Бальчеса. І колись це було в 2008 році, скільки це вже років назад? 14 років назад. Давід, він тільки тоді закінчив учбовий заклад на юриста. Він вивчився на юриста і почав шукати роботу. Але хто пам'ятає, в 2008 році була дуже велика криза на Україні. В Україні. Дуже велика криза в Україні. І багато людей, вони втрачали роботу, вони не могли знайти роботу. І от саме в той час Давід почав шукати собі роботу. Молодий, досвіду роботи нема, тільки після учбового закладу. І він ходив по банкам, він ходив в ще якісь другі інстанції, звертався і хотів влаштуватися юристом. І йому відмовляли, тому що він молодий і не має досвіду. І ось одного разу він не зупинявся, він просто йшов, в одному місці сказали ні, іде в друге місце, в тому місці сказали ні, іде ще в наступне місце. І от він прийшов в один банк і сказав, у вас є вільне місце, щоб влаштуватися? Вони кажуть, ні, юристом ні. Він каже, ну тоді хоч ким-небудь, мені потрібно з чогось почати. Ну може касиром, ну давайте, пишіть заяву, ми потім розглянемо вашу заяву. І знаєте, він написав цю заяву і вже був згоден працювати касиром, щоб щось почати. Але пройшло пару неділь, і йому з того банка зателефонували і сказали, що в сусідньому банку звільнилося місце, послухайте, місце керівної посади в юридичному відділі. Йому сказали, ми бачили, ви шукаєте, тому ми пропонуємо вас, щоб ви могли звернутися туди. І людина пішла і влаштувалася на керівну посаду в юридичному відділку. І так почалася його праця, його кар'єра саме юриста. Брати та сестри, ще було тоді, я знала цю історію, я побачила, коли всі втрачали, навкруги всі втрачали, а Господь попіклувався про свою дитину, і вона знайшла те, на що, можливо, і не розраховувала. Я хочу сьогодні вас, знаєте, підбадьорити. Можна зараз оглянутися і сказати, не час. Зараз не час щось робити, не час щось шукати. А я кажу, а для нас час, для християн, брати та сестри. А для нас час, бо ми маємо Боже благословіння, і для нас час. І Господь дарує, як і Ісаку, коли було навкруги, був голод, а він посіяв і зібрав врожай у 100 разів. Тому, дорогі друзі, нам потрібно вірити і робити кроки. Другий вам приклад приведу з мого життя. Ми жили, коли одружилися, ми з моїм чоловіком, ми вже тоді Славік народився, ми жили у моїх батьків. Я хочу вам сказати, що було сім'я, коли вже народилася, було дуже незручно жити в батьків, дуже незручно. Я сьогодні розумію, як класно, коли молода сім'я живе окремо. Послухайте, нема нічого кращого. Які б не були гарні батьки, коли вони трошки далі живуть, це любов така, а коли разом, дуже тяжко. Чесно скажу. І ось почалися такі
ну, стички, особливо з моїм папою. І знаєте, я зрозуміла, нам потрібно десь, щоб було окреме житло, а нема ніякої можливості зовсім ні в, наш, ні в моїх батьків, ні в Вадіма батьків, ні в нас, ми дуже ще молоді, у нас нічого нема. Що тільки ми не пробували, і там, і там, і там. І знаєте, і на роботі мені так сказали, можна розміняти квартиру, попробуй. А ця квартира була, вона була в непоганому районі, може, хто знає, там станція метро Либідська. Але вона була така стара, її будували полоняни німці після війни. І там були дерев'яні перекриття, таракани, люди добрі. Чим би ти їх не травив? Що б ти не робив? А вони там жили все. Ти вже, ну вже все, вже унічтожив всіх. Знову є. І от така у нас була квартира. І я думаю, так, треба якось умовити мого папу. А в мене такий папа, ну знаєте, такий педант. Для нього, щоб змінити щось, це я не знаю що. Я в цьому не в моєго папу зовсім. І я ходжу за ним, говорю, папа, давай ми розміняємо нашу квартиру. Даже Таня до мене не підходить. Говорю, папа, ну ти ж бачиш, як нам тяжко жити разом. Ну я прошу тебе, давай ми розміняємо квартиру. Ні, і все. Я походила, ще походила якийсь час, приходжу, говорю, папа, дивися, ми маємо трьохкімнатну квартиру. Так. Папа, ти будеш жити в трьохкімнатній квартирі. Нічого, для тебе нічого не зміниться. Може, вона просто буде в другому районі. А де я буду жити, не переживай. Ти будеш жити в трьохкімнатній квартирі. Ні, Таня. Я ще походила. Приходжу, думаю, і знаєте, я ще згадую, думаю, звідки в мене з'являлися ось такі думки, як зараз вам скажу. Я приходжу, кажу, папа, дивись, ти не тільки будеш жити в трьохкімнатній квартирі з окремими входами, але в тебе ще буде машина. І знаєте, коли мій папа почув про машину, він або подумав, що це неможливо, що це просто, як, знаєте, в мене вже щось я собі надумала, або машину захотів, я не знаю, що це було. Але він каже, ну добре, давай, подивимось. І а мені було 24 роки. Ну молода ще, зовсім молода. І знаєте що, я кожен день купляла, тоді були такі круті газети, «Експрес-об'ява» і «Авіза Київ». І я кожен день, такий, знаєте, карандаш за вухом, і я відмічаю, дзвоню людям, пропоную, відмічаю, мені ні, кожен день ні. Я обламаюся на неділю. Все, неділю походила, потім думаю, все одно ж потрібна ця квартира. Я потім знову починаю. Ні. Знову обламалася. Потім знову почала. І знаєте, так було десь біля року. І тоді одна людина мені сказала, Таня, послухай, не роби обмін, ти шукаєш обмін, а ти пошукай куплю-продажу. І знаєте, що я тоді зробила? Пішла, мені порекомендували хорошого брокера. Не самі займатися, а хорошого брокера. Я пішла на біржу, познайомилася з брокером. І знаєте, дорогі брати і сестри, я сьогодні вам свідок. Да, це було мій папа, так то не хочу, і це не хочу, і оце не хочу. Ой, це був такий період, знаєте, ми ганяли по всьому Києву, мій папа тільки отак, не хочу. Але знаєте, чим все скінчилось? Ми продали цю квартиру трьохкімнатну. А я так планувала, папі буде три кімнати з окремими входами, і я хочу собі двохкімнатну з окремими входами. І папі ще треба машину. Ну, серйозна така взагалі заявочка. Ну, якщо чесно, це дуже якась така серйозна заявочка. Але, брати і сестри, я сьогодні вам свідок. Бог благословив так, що мого папи на бульвар Пірова, трьохкімнатна квартира, після ремонту була. Мало того, що після ремонту, повністю після ремонту, такий величезний балкон на всі три кімнати, а під балконом ще підвал вище чоловічого росту. І мій папа, коли зайшов, все, він нічого не сказав мені. Потім ми купили моєму папі машину, «Жигулі». Я не пам'ятаю, перша модель чи яка, не знаю, ну, «Жигулі» була. І нам дісталася на Борщагівці двохкімнатна квартира
з окремими входами. Я чесно, я зайшла в цю квартиру на Борщагівці, я думала, що я рухну. Це був жах. Знаєте, є такий вираз? Жахливий жах. Оце було про цю квартиру на Борщагівці. Але коли я в цей жахливий жах зайшла, знаєте, що я? Мене в голові намалювалася картина, як це можна все облаштувати. І ми сказали так. І Бог, от як ми планували, як ми хотіли, Він зробив. І після цього я зрозуміла, друзі, не буває нічого неможливого, зовсім не буває. Все неможливе, воно отут в моїй голові. Але потрібно не тільки хотіти, а потрібно робити кроки віри. Ти віриш? Починай діяти. І третій приклад – це коли ми шукали приміщення для помісних церков. 13,5 років назад тому ми розділяли церкву на помісні церкви. І я пам'ятаю, як ми шукали для кожної помісної церкви приміщення. Це був такий, знаєте, гонки по всьому Києву. І ось я пам'ятаю, як ми з Олею Синєльниковою на Борщаговці шукали її приміщення. Ми в мене вдома зібралися вдвох, помолилися, і знаєте, що зробили? І просто пішли. Ми йшли по Борщагівці, заходили в кожне кафе, ми заходили в кожний готель, ми пішли по Якуба Колоса, по Ната Юри, потім по Якуба Колоса, потім звернули на окружну, заходили в готелі і зупинилися в готелі Діарсо. І коли ми туди зайшли, спитали, нам сподобалося приміщення, нам влаштувала ціна, і почалася помісна церква. І знаєте, брати і сестри, я зрозуміла тільки одне. Не воно прийшло до нас, ми прийшли до нього. Воно було, але воно не прийшло перше до нас. Це ми прийшли до нього. А воно чекало, воно було, і воно чекало, коли ми до нього прийдемо. Тому, дорогі друзі, я сьогодні вас надихаю, щоб ви вірили, що у Господа є все для нас. Але щоб ви не тільки молилися, а щоб ми робили кроки віри. Амінь. І знаєте, я хочу зараз сказати відкриття. Музикант, прийдіть, будь ласка. Я хочу зараз сказати відкриття, це написано Івана, 14 глава, 26 вірш. Брати і сестри, дуже важливе місце з Біблії, дуже важливе. Івана, 14, 26. Почуйте. А утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього. І пригадає вам усе, що я говорив. Навчить вас усього. Брати та сестри, я ще раз скажу. Він навчить нас усього. І це слово «усього» – це не тільки духовне життя. Це все наше життя. Ви знаєте, що Він наш Батько, наш Господь. І Він навчить нас усього. Дивіться, тут Ісус Христос каже, мій дух, мій, він прийде як утішитель до вас. Я хочу сказати тобі, дорогий друг, Ісус Христос прийшов на цю землю 2000 років назад, посланий своїм Отцем. Він залишив небеса, він прийшов, втілився в людину, прожив як людина з нами на землі 33,5 роки. Він ходив по цій землі, він проповідував Євангеліє, він зціляв людей, зціляв любі хвороби. Він їх звільняв від диявола. Він їх вчив, він дуже багато людей вчив. Він не тільки зціляв і звільняв, він дуже багато людей вчив. До нього приходили дітки, до нього приходили жінки, чоловіки, багаті, бідні. Вони приходили до нього, вони питали в нього, і він давав їм поради. Послухайте, у Ісуса Христа є знання про все абсолютно. Він живе Боже Слово, він знає все. Це ти можеш заплутатися, це ти можеш не мати виходу. Він знає вихід, він знає відповідь на всі питання. І коли він був на цій землі, до нього приходили люди. Хтось боявся, приходив вночі, хтось серед дня, але вони приходили, питали, і він відповідав. Вся нагорна проповідь – це його вчення, як жити в сім'ї, як жити, не хвилюватися, як працювати. В нього є всі відповіді. І знаєте що? І коли прийшов час, він пішов на Голгофський хрест. Він на Голгофському хресті помер. І потім він піднявся перед учнями на небо. Він каже, я йду туди, звідки я прийшов. Але я посилаю вам мій дух, він прийде і буде з вами. Це мій дух, він буде з вами. І він навчить вас всього. Друзі, навчить вас всього. Дух Святий навчить тебе всього. Всього.
І я, знаєте, коли я роздумую над цим, я розумію, якщо я буду мати ці відносини з Ісусом Христом, в мене буде і віра, в мене буде і знання, куди йти, в мене буде знання, у мене буде сила, щоб не зламатися. У мене все це буде, коли я буду мати з ним відносини. І знаєте, перед нашою молитвою я хочу такий приклад привести. Дорогі друзі, спочатку дам поради, як вже висновок, а потім приведу ще такий приклад. Хочу дати три поради. По нашій сьогоднішній проповіді. Три поради. Перше. Перша порада – це молитва. Дорогі друг, перша порада – це молитва. Хочеш змогти, щоб ти зміг? Перше – це молитва. Без неї це будуть твої плани, які не завжди закінчаться гарно. Вони можуть початися гарно, але не завжди закінчаться гарно. Друге – це конкретний план. Послухай, це конкретний план. Колись одна успішна людина, вона сказала, що, послухайте, тільки 3% людей, вони пишуть свої плани на бумазі. А всі інші люди думають, що вони зроблять це коли-небудь. І він каже, послухайте, успіх починається з листа бумаги, ручки і пару хвилин вашого часу. Коли ти роздумуєш, як конкретно ти можеш це зробити, але до цього ти помолився і спитав у Бога. Можливо, тобі потрібна буде порада мудрої людини. Порадься з нею, але конкретний план в тебе повинен бути. А третє, знаєте що? А тепер зроби. А третій план – зроби. Попроси у Бога допомоги, май конкретний план, а потім зроби. Знаєте, скільки багато людей, вони зупиняються на номері один. Вони все життя моляться. Боже, дай, Господь, я й те хочу. Чудово. Господь тебе направить, як це зробити, а потім ти підеш і цю манну будеш збирати. Ти її будеш збирати. Господь не принесе це на тарілочці. Ти будеш це збирати. Зроби. І знаєте, я хочу зараз привести приклад, ми будемо молитися. Я була у відпустці на дачі. І там був такий час вільний. Я могла намолитися, начитатися Біблії, нікуди не спішила. Послухайте, ну це благодать. Це рай на землі. Коли ти нікуди не спішиш, нікуди не біжиш, ти просто можеш помолитися, ти можеш просто відпочити з Богом. І от я наблюдала за птахами. Я стояла так на дамбі, річечка тече, і пташки літають. Я дивлюся на них. Послухайте, думаю, ну звідки вони все знають, ці пташки? Послухайте, вони знають все. Вона щось тащить у себе в дзьобі, вона така ділова. Вона летить, вона знає, де вона, як вона гніздо це зробить собі. Вона знає, як з своїми пташенятами, вона все знає. Я думаю, ну звідки вони все знають, ці пташки? О, якби люди ми так всі знали, як вони знають. І я згадала, не раз в Біблії наш Бог порівнюється з орлем, орлом. Не раз порівнюється з орлом. І я згадала один факт про орла. Це факт, це не видумка. Знаєте, як орел виховує своїх пташенят, орлят? Вони, значить, сидять в цьому гнізді, він їм носить їсти, вони носять їм їсти, вони кормлять цих орлят, кормлять. А потім вже орел бачить, що вже все, виросли орлята. Я колись так бачила, як пінгвіни, два пінгвіна за мамою біжать. Значить, вони біжать за мамою, вона від них, а вони вдвох за ним. Це два мальчика чи дівчатка, я не знаю. І вони більше мами. Але вони переслідують цю маму, корми. І вона втікає від них, а вони за нею. А це, значить, орел. І ось він кормить, а потім він бачить, такі вже орлята потужні в гнізді. І знаєте, що він робить? Він просто перестає їх кормити. І вони сидять в цьому, кричать. Вони кричать, корми, а він не кормить. Він просто поруч літає. І от вони голодні, а їсти ж хочеться. І знаєте що? Вони з того голоду вже просто змушені, так би вони сиділи, би кричали. Але бачать, що ніхто їм нічого не дає, вони змушені. Знаєте що? Вони стрибають з цього гнізда. І є деякі орлята, які починають летіти, все, вони летять в самостійне життя, вони вже будуть самі себе кормити. Але є деякі орлята, які просто камнем летять вниз, вони не можуть, щось таке трапляється, не можуть летіти. Знаєте, що робить орел? Він
під низ і підхватує на свої крила цього пташеня, яке летить вниз, і знову його, значить, в гніздо. І воно сидить знову там. Він його не покормив, просто в гніздо. І воно голодне, продовжує там сидіти. Воно вже розуміє, що все. Воно знову стрибає. Якщо знову камнем вниз, він знову підхватує на крила, знову ложить в гніздо. І знаєте, так він буде робити, поки воно не навчиться літати самостійно. І я хочу вам сказати, брати і сестри, якщо Бог може пташку навчити так робити, то невже ж він нас не навчить, своїх дітей? Пташка, вона ж не має Божого духу, як ми його маємо. Він навчить нас всього. А друге, знаєте, що я тут бачу? Приклад орла. Твій батько поруч з тобою, якщо ти будеш летіти вниз, тобі буде здаватися все, хана, мені хана. Це не переводиться ніяк на українську мову. Мені хана. То знайте, друзі, батько, він на крила тебе зловить, але він віднесе тебе в гніздечко, поки знову ти не спробуєш. Поки знову не спробуєш, і він таким способом, він змушує тебе робити ці кроки віри. Він змушує тебе робити ці кроки віри. І поки ти не навчишся, але він буде поряд. І ніколи ти не впадеш і не розіб'єшся. Ти не впадеш і не розіб'єшся, він буде поруч з тобою. Давайте ми зараз піднімемось. Брати та сестри, давайте ми зараз помолимось. І знаєте, що ми попросимо у Бога? Друзі мої, давайте ми зараз попросимо, щоб Господь благословив нас. Всі наші плани, всі наші наміри. Щоб він благословив кожного з нас, щоб ми могли зробити цей крок вперед. Можливо, ти знаєш, що це потрібно зробити, але ти або не знаєш як, то попроси у Бога. Зроби такі домашні завдання. Прийди додому, сядь, візьми ручку, візьми папір і попроси у Бога мудрості. Сядь, напиши, потім поспілкуйся з мудрою людиною, хай вона тебе порадить. А потім зроби, і життя набагато зміниться в чому. Набагато в чому зміниться, бо Бог хоче це нам дати. Але він хоче, щоб ми вірили. А віра починається з того, що ти сам собі кажеш, я зможу це зробити з Богом. Давайте ми зараз попросимо, щоб Господь благословив. Щоб Господь благословив. Послухай, отримай сьогодні від Бога благословіння, а потім просто іди і роби. І ти побачиш дуже багато змін в своєму житті. Давайте ми до нього звернемось. Дорогий Господь, Боже, ми сьогодні до тебе приходимо, бо ти наш батько. У тебе є добре для нас. В тебе так багато, Господь, для нас добра. В тебе так багато для нас благословінь. І ми сьогодні просимо, твої діти, дай нам рухатися до тебе. Дай нам робити ці кроки віри. Ми знаємо, що ми не просто пташки, не просто пташенята. Ми твої діти, яких ти відкупив своєю кров'ю. Ісус, ти за нас помер. Ти дав нам свого духа. І ми сьогодні сповнені Духа Божого і просимо, Господь, благослови сьогодні нас. Благослови сьогодні твоїх дітей. Благослови всі наші плани. Благослови сьогодні всі наші наміри. Я сьогодні благословляю твій народ вірою. Хай сьогодні віра прийде, Господь. Віра, що я зможу. Віра, що я зможу. З Богом я зможу. З Богом я не пропаду. Я не пропаду з Богом. Нехай це й буде, як якийсь час пустелі, але я не пропаду, ця пустеля закінчиться, випробування закінчиться. Але Господь, він не дасть мені пропасти, ніколи не дасть. І тому ми сьогодні, Господь, просимо, благослови. Ти бачиш, Господь, цю корзиночку. Ти бачиш, Господь, скільки тут є потреб, а скільки потреб є в наших серцях. Дорогий Господь, нехай прийде благословіння в наші сім'ї, зараз нехай прийде благословіння. Господь, і там, де раніше були сварки, там, де раніше було непорозуміння, Господь, там, де раніше був егоїзм на першому місці, Господь, нехай прийде сміріння, любов і прощення. Бог сьогодні тобі каже, прости. Просто попроси силу у Бога і прости. Прийди сьогодні додому з прощенням. Зараз попроси у нього сили. На Голгофському кресті Ісус Христос благословляв тих палачів, які його розпинали. І він казав, Господи, прости, прости, прийди сьогодні додому з прощенням, принеси це прощення в свою сім'ю, обійми, скажи, що любиш, і ти побачиш, як любов, вона заповнить сім'ю. Господь, дорогий Господь,
Нехай прийде благословення в наше здоров'я. Господь, нехай зараз, як підтвердження Твоїх слів, Господь, підтверди свої слова своєю могутньою силою. Нехай зараз, Господь, прийде зцілення від хвороби. Прямо зараз хай біль залишить людину, її тіло. Прямо зараз нехай біль залишить, Господь. Нехай прийде перемога. Нехай страх піде геть. В ім'я Ісуса Христа страх піде геть. Це можливо. Запам'ятай, це можливо. Для тебе ні, для Бога це можливо. Він зараз торкається тебе. Він зараз торкається твого хворого місця. І він зараз дає тобі перемогу. Ти боявся, але не будеш боятися. Ти не міг ходити, ти почнеш ходити. Ходити вірою в ім'я Ісуса Христа. Господь, даруй тобі перемогу прямо зараз. Прямо на цьому служінні. Ти вийдеш, ти побачиш, як замість темряви світло. Замість темряви світло. І в твоєму розумі, в твоїх очах ти побачиш світло. Темрява пройшла, почалося світло. Господь, я прошу тебе зараз благословити тих людей, які потребують роботи або житла. Якщо ви такі є, я прошу, підніміть, будь ласка, руки. Люди, які потребують роботи або житла, підніміть сміло до Бога руку. Потримайте цю руку. А я хочу благословити вас благословінням Ісаака. Ви почнете сіяти, і ви побачите, як ви пожнете в 100 разів. Почнете сіяти шагів, кроки віри, і ви пожнете. Я сьогодні благословляю цих людей. Господь і Бог дорогий. Відкриєм, як це зробити, хай вони це зроблять і пожнуть у 100 разів. Я їх сьогодні благословляю, прийде гарна робота, прийде гарне житло в ім'я Ісуса Христа. Хай навкруги голод, хай навкруги буде засуха, але твої діти пожнуть у 100 разів. Я їх благословляю, ці кроки віри я благословляю в ім'я Ісуса. Не бійся, просто йди, не бійся з Божою допомогою, просто йди вперед. Я сьогодні благословляю в ім'я Ісуса. І ми зараз, Господь, приймаємо Твоє світло. Боже, приймаємо Твій мир. Господь, приймаємо Твій мир. І знаєте що, брати і сестри, сьогодні дуже важливий день. Сьогодні тисячі церков, вони моляться за Україну. Давайте ми зараз помолимось за нашу землю, за нашу країну і попросимо благословення від Господа. Дорогий Господь, ми також зараз молимось за Україну. Господь, це наша земля. Ти нас поселив на цій землі, Господь, вона наша, і ми її любимо, ми любимо цей народ. Господь, і ми віримо, що Ти даруєш мир, Ти даруєш перемогу і мир нашій країні. І ми сьогодні благословляємо, Господь, благословляємо Україну. Ми сьогодні благословляємо нашу армію, Господь. Дай їм захисту, дай їм сміливості. Господь, закрий над ними небо. Хай пуля, нехай смерть не торкнеться їх. Ми сьогодні їх благословляємо. Господь, ми благословляємо тих людей, які живуть в прикордонних містах. Захисти їх від смерті в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні благословляємо тих, хто в полоні. Нехай вийдуть із полону в ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні благословляємо, Господь, щоб ніяка ядерна зброя не була використана проти нас в ім'я Ісуса. Ми сьогодні благословляємо президента і всіх, хто займає позицію влади. Даруємо мудрості в прийнятті всіх рішень в ім'я Ісуса Христа. Боже мій дорогий, нехай ворожа армія втече в свою землю в ім'я Ісуса. Нехай прийде дух непорозуміння, паніки, страху. І вони втечуть в свою землю в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми віримо, ми переживемо цю зиму. Буде світло, буде газ, буде вода, буде опалення. Ми переживемо цю зиму в ім'я Ісуса. Ми не боїмося. Ми дивимося на Тебе, Господь. Ідемо вірою по цих хвилях. І ми знаємо, що переможемо. Україна – це благословенна земля. Україна – це місце, де добре жити буде. Ми віримо в це, Господь. Ми віримо, що наші діти будуть тут жити і радіти. Господь, Тобі за все слава. Слава, вся честь і хвала в ім'я Ісуса. Амінь. Да благословить вас Господь.